Нині ринок контрафактної продукції оцінюють у 300 мільярдів доларів. Це вдвічі більше порівняно з 2000 роком. Причина інтернет-шопінг констатують фахівці. Нині шопінг через інтернет стає дедалі популярнішим. До того ж, люди можуть придбати в мережі підробку на люксовий товар втричі дешевше, аніж вони б заплатили в магазині за оригінал. Для них це вигідна угода. Нині найбільший виробник контрафактної продукції Китай, звіти походить 80% усіх підробок у світі. Решту 20 ділять між собою Гонконг і Тайвань. Найсприятливішим ринком збуту 10 років поспіль залишаються Сполучені Штати. Громадяни Америки дуже недбало ставляться до своїх прав покупця. Десять років тому, шукаючи дешевий товар, вони ходили до спеціальних дисконтних крамниць. Тепер дивляться на оголошення та вірять рекламі, на якій написано, що вони можуть отримати продукт класу люкс за низькою ціною. Американські дослідники стверджують, найпопулярніший контрафакт нині дизайнерське взуття. Воно становить майже 40% від загального обсягу підробок у світі. Далі в третингу сумки, гаманці, одяг та електроніка.